Вітаю на каналі. Сьогодні на ремонті у нас Opel Vivaro, 2007 рік випуску, двигун 2.0, пробіг не двигуна, а автомобіля складає 150 тисяч кілометрів. І приїхав він по причині посторонній шум в двигуні. Зараз запустимо, послухаємо, що це за шум. От чути такий стучок. І коли вимикаєш зажигання, стук залишається, просто продовжується і потім, коли двигун зупиняється, стук припиняється. Тобто це не форсунка, це механічний стук. Зараз викручу фільтра, перевіримо, чи немає у фільтрі стружки. Значить, ребята, є в мене недобрі новості. Якщо так провожу отверткою між бумагою, я бачу мілку стружку. Я не знаю, на камеру, мабуть, не буде видно. Ось, бачите, дивіться на отвертці. Пилі. Зараз ще візьму магніта. Попробую магнітом, як вона буде. Подивіться, скільки її. Дуже багато. Да, друзі, пливе масло до магніта. Ось погляньте, скільки на отвертці. На кінчику є. Печалька. Так, ну і що? Що мені предстоїть робити? Я думаю, більше всього, що він застукав. Хоча, можливо, щось трапилось під клапаною кришкою. Чи є там щось таке? Я з цими 2-літровими двигунами ще не стикався, тому що там під клапаною кришкою, точно не можу сказати, чи є там щось таке, що може зноситися і давати такий стук. Напевно, зараз зніму ще клапану кришку, перевірю там, якщо там все добре, тоді будемо діставати двигун і дивитися до вкладишів. Так, щоб не робити лишніх рухів. Я це, друзі, кручу, сказав вам, що зніму клапану кришку, подивимося, що там. І згадую, що на цьому двигуні дуже легко дістаються форсунки. Побачимо зараз, що там Ярик зніме чи не зніме цю клапану кришку. І взагалі, як вона тут знімається, ці форсуночки. Ооо! Дивіться. Як ви думаєте, зніме Ярик чи не зніме? А? Скільки там ржавчини. Ото, блін, зараз буде веселуха. Будуть танці з плясками, да? Крутяк. Ну, я вирішив, ребята, скоренько все-таки скинути поддон. Можливо, доберуся до якогось шатуна, щоб побачити, що там. Ёп твою мать. Максим! Іди сюди бігом! Бігом! Візьми болтика там в коробочці, закрутив поддон, щоб він не падав. Це фіаско! Ких. І що, і тут я нічого не побачу. Єдине, що тільки видно. В поддоні погляньте, скільки стружки. Бачите? Це стружка. Ну що, друзі, подивився на це все і я. Трошки сплакнув.
І вирішили діставати двигун, щоб не тратити час знімати цю клапану кришку, тому що, щоб її зняти, потрібно трохи розібрати. І 99%, що ось ці форсунки просто так звідти не вийдуть. А щоб поставити зворотній молоток на них, потрібно розібрати жабо. Тому вирішили зразу діставати двигун. Антифриз зливав в цьому місці. Там зверху вже все від'єднав. І зараз хочу зняти планку і разом знімемо радіатора. Мені буде більше місця спереді. Двигун хочу діставати донизу отак. А в нас отут мало місця, тому я так собі думаю його приопустити трошки вперед. Ну, машину вверх, двигун вниз, якось так буде воно. Ну, у мене все так вийде, правда? Огі кукарача. Тільки гур відкручуємо тут. Чому там біжить? Де Стасика? Туди там біжить. Не поможе. Лови! Йо пересете. Там розлив, тут розлив. Що за те? Це халепа, бляха-муха, все мокре. Ви так не робіть тільки, добре? Зате, дивіться, скільки в нас місця тепер є. Бачите, ребята? Відкрутив вже вихлопну. Відкрутив, тільки не зняв ось цю штучку. Цю штучку. Чого ти не знімаєшся? Мішає ось ця фішка. О! Отак. І замітьте, друзі, таку штуку. Тормозні диски отакі, бачите? Хтось поставив неправильні колодки. З цієї сторони таке саме. Так, ребятки, трохи зверху розібрався, познімав патрубки, трохи з'явилося місця в мене. Залишилась проводка. Палені також зняв повністю від фільтра сюди. Наступив новий день. Вчора в мене робочий день завершився не дуже приємно. Правильніше сказати, не на дуже приємній ноті. Йо-моє. Сальник, сальник, підшипник, підвісний полуосі не виходить з корпуса, закис. Закис. І грів, і мочив ведешкою. Зараз буду пробувати ще добиватися до нього. Можна було б, звичайно, зняти пильника і витягнути полуось, а це залишити, але воно мені ось тут буде впиратися зайве, я не хочу. Максимально буду пробувати достати його. Вже в крайньому разі, якщо не вийде, тоді будемо робити отаким чином. Коротше, ми знайшли третій варіант зняти разом з кронштейном. А тут на місці вже будемо з ним розбиратися. Буде легше, правда? Все. Тепер, в принципі, в мене мотор готовий до зняття. Вже він в мене тулі робить. А, гура. Забувся гура ще. Ще гура, блін. І все. Іра? Іра? Стоп. Стоп. Так, двигун вже мотор. Зараз ходить цей коронавірус. Треба без залазу стіл. Бензинчиком. У нас мотористів саме краще це бензин, коронавірусу дуже боїться. Так, бензином все гарно і дотирає. І все нормально.
Хотілося, щоб двигун не заразився коронавірусом. Так, операційна готова до розборки двигуна. Двигун вже в нашій операційній. Ми її продензифікували від коронавірусу. Відкрутив я болти, які прижимають форсунки. І в них вигляд. Як думаєте, підуть форсунки чи ні? А? Скільки я буду з ними гратися? З цими форсунками. Знаєте, ребята? Будемо пробувати, правда? Почнемо з них, тому що далі, в принципі, нам нема резона кудись лізти далі. Треба починати з форсунок. Пробую ось таким методом. Не знаю, чи щось вийде. Дуже сильно вони сидять. Що ви скажете, ребята? Треба починати плакати вже, правда? Друзі, зірвалася в мене різьба. Це я обрізав болгаркою, і дістав третю форсунку. Зворотнім молотком. Такий в неї вигляд, ржавий. Я зразу навіть не повірив, що вона пішла. Ось навіть, бачите, паста є знизу, біла. Все печально, все печально. Будемо старатися далі доставати, робити якісь приспособи, тому що, як бачимо, ця зігнулася слабенька. Ну що, друзі, пройшов вже, мабуть, місяць. Так я нічого і не дістав. Не йдуть вони, хоч убийся, як кажуть. Я їх мочив, ведешкою замочував, ніхто вони не достаються. І ми заказали на ковші, заказали зйомник для форсунок. Заказали зйомник, ось такий гідравлічний зйомник. В комплекті для цього двигуна йде отакі дві опори. Така опора. І ось такі, я так розумію, вони йдуть як одноразові переходники для знімання форсунки. Ну і сам циліндр гідравлічний. Насоса ми не заказували, насос у нас був. От. Ця плита йде так, універсальна більш-менш для багатьох двигунів. Зараз буду пробувати його ставити і діставати форсуночку. Взагалі, дивився в них на відео, як вони роблять. Вони оце все пластмасове обламують, накручують ось цей переходник і його приварюють. Тоді тягнуть. Я ж хочу спробувати легенько. Якщо піде, то піде. Якщо ні, то тоді вже буду робити так. Ось оце накручується сюди. Це сюди, ну і далі ставиться сам зйомник. Зараз буду ставити і будемо бачити, що у нас буде получатися. Так, пробую. Важко? А ну. Подожди так. Все. Якщо не йде, блін. Я боюсь, поняв, щоб воно не це. Все, не йде, так? Да? Ну все, просто не дави. Не дави. Що тоді, мабуть, якщо воно не йде, обламувати пластмаску та ту штуку варити. Бо якщо ми зараз зірвемо різьбу, то потім буде геть фігово. А так, оцей переходничок, виходить, він накручується більше і тут ще проварюється.
І ми захвачуємо більше тіла форсунки. Ну що, друзі, як завжди, ви все пропустили. Пішов по каву, прийшов, дивлюсь, наче трішки пішла. Попробував раз качну, легко пішло, другий раз до половини. І от такий результат. Перервало форсунку. Це я вам скажу не дуже добре, тому що цей сйомник достає сюди. Ось так можна буде його поставити і обварити з цієї сторони. Але коли він був би на фонарі різьбі, то було б краще. Пробую зараз легенько. Я вже примерно почувствував силу. По чуть-чуть, да. Якщо ні, то все, обламуємо пластмасу і будемо варитися. Так, дивися, наче вийшла чуть-чуть. А потім оказується, що ніфіга вона не вийшла. Все, не чіпаю більше. Пробуємо зараз першу. Якщо ні, то... Так, ребята, попросили сварщика, сварщик нам приварив переходничка. Будемо пробувати тягнути. Поламалось? Еще мы ломать. Та наш ты зимой? Та ні, треба, щоб нормально його приварити. Вот это такой все. Подломала. И тут отломала. Пошло все. Что тут, все тут. Так, цю обварили, вже не знаю який раз, пробуємо, не хоче йти. Тут вже обломив, накрутив, зараз обваримо і все. Обламуються вони в принципі легко. Тако раз. І 7000 нема. Печально, звісно, але другого виходу у нас немає. Тільки так. Отак одірвало з цієї сторони. Форсунки метал кальоний і сварка погано береться. От. Це вже не перший раз так одламує. Зараз їх буду доламувати і пробувати витягувати ці. Так, будемо пробувати другу. Там одірвалося. Пробуємо другу форсунку. Твою мать, нихера себе, блядь. Вырвал, блядь. Вишкали мене. Ничего, вы стряж? Що? То що? Ну хоча б так, ребята. Як бачите, перервало її нижче, Чемпионы. біля самого розпилителя, є-моє. Охуеть. Ну хоч якийсь прогрес. Далі ж будемо сверлитись. Пробуємо першу. Сподіваюся, буде ще кращий результат, як у теї. Погано, що немає манометра. Скільки вдало. Опа, пришло что-то, не знаю что. Опа. Я форсунка. Гірзочка пішла вроде би. Іде вместе з цим. Да. Треба туди щось бризкати. Мені прислав підписник Юра Кукура. Хадовської ведешки. Пробуємо. Зараз я послаблю і знову. О, Пішла. зараз послаблю. О, пішла. Пішла я. Класно пішла. Ведешка хада робить чудеса, да? Ну і сварною теж нічого. Ё-моё, хорош. Ну. Вже? А? За дві. Це нормально, слава Богу. Дивіться, що тут робиться. Паста то і тут є антипригарна, але повно окисі. Нарізав різьбу у форсунці під 12-ту шпильку. Зараз буду пробувати діставати. Чого його так хилить, бля?
Все ж рівно стоїть. Отак забив брусок, щоб його підтримати ніби. Тільки що тягнув, щось лупнуло. Отпустив, зараз ще раз спробую. Опа. Бляха-муха. Лопнула нижче, блін. Халепа. Отак одірвало форсунку. Якраз по те, що нарізана різьба. Потрібно буде нарізати далі. І нарізав різьбу в стаканчику. Зараз хочу дістати стаканчика спочатку. А потім пробувати доставати форсунку. Я там також вже нарізав різьбу в тій форсунці. Але щоб її було легше діставати, хочу тут дістати його спочатку. Так, пробую. Пробую. Так, стаканчик пішов, ребята. Ура! Я задоволений результатом. І от єдине, чому тут так багато масла? Чому воно так пускає? Новий циліндр. СТО ковш. Будь ласка. Дайте відповідь на запитання. Це нормально чи не нормально? Що воно так от травить? Мені здається, такого не повинно бути, правда? Ось такий стаканчик, откис він, як бачите. Заливав його я і такою ведешкою, і тормозухою. А останні дні от такою. Підписник Юра Кукура подарував мені ведешечку ходовську. Такий вигляд має форсуночка. Туди, як бачимо, наша ведешка не дійшла. Ні тормозна жидкість, нічого. Зараз залью, хай трішки постоїть, потім будемо доставати. Так, ну що, друзі, попробуємо дістати той кусочок. Так, стрельнуло. Отпущу трішки. І, мабуть, ведешечки додамо. Так, пробуємо ще раз. Щось пішло. О, ребята, це воно. Це воно. Дістали. Дістали ми форсуночку. Ще одна в мене залишилась. Дякуємо Юрі за предоставлену нам ведешечку від Хада. Так, трохи розсверлився, друзі. Що мені мішало нормально засверлитися? Ось оце, я так розумію, це п'єзоелемент. Стояв він ось тут. І він крутився, я не міг засверлитися. Ніяк. Потім засверлився більшим сверлом, він трошки почав виступати. Там знизу є пружинка і я його дістав нарешті. Так, тепер друге питання. Друге питання. Чи діставати стаканчика зараз, можна засверлитися далі. Попробувати нарізати різьбу, дістати стаканчика, чи зразу діставати форсунку, нарізати різьбу. А? Як буде краще? Вона зараз лопне в мене, якщо буду, дай Бог, взагалі. Не як дай Бог. Буду, щоб вона досталася. А там знизу вона лопне так само, як і ця. Де вона? Ось отак. По суті має лопнути вона. Ну, а потім ми знаємо, що робити. Так, друзі, нарізав різьбу. Так. Тась. Давайте так, щоб це вже було останній раз. А, яка йде доверху. Йо-майо. Такий мене тут безлад. Ось цей стаканчик, кусочок його. Цього стаканчика. Перед цим я дістав ось цей кусок форсунки. Воно ніфіга не йшло, поки я не почав прогрівати. Ось цей кусочок стаканчика ви бачили.
Отак іде ця четверта форсунка. Там воно повно, пилюки, ржавчини і пасти. Прогріваю, аж тільки тоді воно йде. Зараз буду робити так само. Гріть, ведеш, а потім зараз, напевно, наріжу різьбу. До речі, цей кусочок пішов 14 різьбою. 12 рвалася. Перервав метр різьби 12, поки не взяв 14, і воно тоді пішло. Тут також все добре. Цей прожимається, цей прожимається. Четверта форсунка не тільки мене вимучила, а й цей двигун.